Велике, але Starlink, і воно працює, ми вже його перевірили. Тож дякуємо пану Ілону Маску, нашому президенту, який направив нам першу п'ятірочку. Далі буде в органах, медичних закладах усіх, далі буде в військових закладах і в цивільному секторі. Будуть такі штучки, які в будь-якому місці поставив і ловиш інтернет. Так що нас вимкнути не вдасться. Разом переможемо.